Активніше, активніше зустрічаємо. Дивіться, які краси. Слава Україні! Народам слава! Через два дні ми з вами будемо святкувати на нашій землі старий, новий український рік Святого Василя і Маланки. Наш колектив театральний вам зараз подарує нашу новорічну програму. Аплодисменти нам! З новим старим роком вас вітаємо! Зичим свят щасливих вам! Долі радості бажаємо всім шанованим на Майдані гостям! Ми нас знаємо! Ви нас знаєте! А тепер привітайте з тими, хто поряд з вами! Привітай того, хто зліва! Привітай того, хто справа! Посміхнись сусіду зліва! Посміхнись сусіду справа! Підморгни сусіду зліва, підморгни сусіду справа, поцілуй сусіда зліва, поцілуй сусіда справа, дружно топаємо ногами, тіпо топаємо руками. Новим роком, браття милі, новим щастям, новій силі, радісно вітаю вас і бажаю, щоб здоров'ї, в мирі, злагоді і любові відтепер ішов наш час. Там над ріками на сході, на високім небо звоні. Ой, там сяє зоря, ой, там сяє зоря. Ще вечір, новий вечір, Україна моя. Ще три вечір, добрий вечір, Україна. Плачуся із боргами, хочу, щоб вас не тиснули вороги за газ і нафту, і щоб спину ви не гнули по Італіях і графствах. Нехай в раді не жируться, нехай совість трошки мають, за грошима не женуться, про народне благо дбають. Вже рік новий ступає в дім, добро він внесе вам усім. А радість, щастя і удача у рік коня до вас прискаче. Я захищу вас від бід і проблем. Живуть за кордоном, і ми заживем. Щоб рік цей ви були завжди на коні. Ви двері скоріш відчиняйте мені. Новим роком вас усіх ми вітаємо. Найкращого в житті вам бажаємо. Хай здоров'я радість тут вашу хату. Будьте серцем добрі ви і багаті. Хай прийдешній рік коня принесе лише потіху, а різдво покладе на поріг мішочок сміху. Божа матір береже вас усіх і всю родину, а Господь благословить кожен день, кожну годину. Нехай свята принесуть вам лиш радість, нехай щезли всі хвороби, ні, ні, задись. Нехай
завжди чекаємо зустрічі з вами. Ви співайте пісню цю разом з нами. Хай прийде Шириколя, принесе лише потіху, а Різдво покладе на поріг мішочок світу. Божа маті береже вас у світ і всю родину, а Господь благословить кожен день, кожну годину. Хай прийде Шириколя, принесе лише потіху, а Різдво покладе на поріг мішочок світу. Божа маті береже вас у світ і всю родину, а Господь благословить кожен день, кожну годину. Слухай, Маланко, а чого ці колядники до тебе прийшли першими колядувати? Або моя тата перший. Це якщо з того боку села дивитися, а якщо з цього, то моя хата перша стоїть. Ти все хочеш першою бути, або я ніц не кажу, що місько-тракторист тобі першою город зорав. Бо я його перша попросила. Ага, попросила. Перша самогону нагнала. Я бачила, як він від тебе раненько виходив. Хто виходив? Хто відходив? Той тебе рано фельдшер виходив. То в мене козацька лічила. Люди добрі, ще б не виділа, аби фельдшер козу дорізав. Комоньки, ану годі сваритися. На дворі такі гарні різдвяні свята в Україні. Ану краще затанцюйте. Щоботоньки проривати, що неділоньки вилувати. Дзвінка лунає коляда, різдвяна зірка сяє з неба. Бажаю радості, добра і ще всього, чого вам треба. За це дасть тобі Господь сто кіп пшениці на ниві. І дай Боже, щоб ти і твоя родина були завжди щасливі. Щасно зрянкувати.
трави, зерна добірного з пшениці золотої. Надійних друзів, дочок і синів, в родині щастя, ніби сонечка ясного. Бажаю вам століття ще прожити і доброго здоров'я на всю ту сотню літ. І внуків ще вам одружити, благословити правнуків на світ. Нехай вам сонечко світить, а серце співає. Нехай біда до серця дороги не знає. Нехай щастя буде у вашому домі, а радість нехай буде з вами завжди. Здоров'я міцного і справедливої долі нехай Господь Бог дасть на довгі роки. Зичимо вам щастя, радості, тепла, успіхів, здоров'я, злагоди і добра. Нехай крокують поруч вірність і кохання, і хай збуваються всі мрії і бажання. Щоб були свої коселя, і щасливі, і веселі, щоб співали ви пісні ці святкові славні дні. Хай вам весело живеться, хай луна веселий світ з новим роком. Світ, світ, світ! Засіваємо здорові сусіди, щоб минали вашу хату обіди. І хотілося вам жити далі, відігнавши біль старі печалі. З мого серці світлом добротою, будьте в мирі заводі собою. Yeah.
прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Віншую вас нині, усі добрі люди, нехай Божа поміч завжди з вами буде, нехай тої днини, кожної години Бог вас благословить, біда хай згине, худібка здорова, нехай ся плекає, а град, вогонь, хмара вас обминає, а матінка Божа вам щастя, здоров'я, радість посилає, Христос ся рождає! Подякуємо цим чудовим музикантам.